Сегодня Вадик Мелькова травил. Шуха, Вандерсар звонит, поздравить тебя хочет. Ну, я так телефон типа взял. Я говорю, да, слушаю тебя. Он, привет. Ну, я закончил, ты еще поиграй, типа, годик. Солодка мить, коли він може зняти воротарські рукавички і відчути себе справжнім забивалою. Знаного боулера Ігора Шуховцева у Луганську люблять і поважають. На свій ювілей Шуха, любить він це прізвисько, на кілька годин відпросився у тренера Зорі Анатолія Чанцева. Відволіктися від режиму «База, сон, база». Я коли в Арсеналі грав, Васька Кардеш, ми любили ходити з Ваською, з Монарьовим, з ребятами зустрічалися, ходили в боулінг постійно. Ті, хто люди проігрували, віджимались. Прямо тут. Люди сміялись, нас фотографували, а знали, що в Арсеналі ж граємо всі, да? І не хотілося вже проігрувати, і прийшлося там чуть подучитися в боулінг грати. Поганяти кулі у душевній компанії – улюблена розрада Шуховцева далеко від сім'ї. Гасати по 9 сотень кілометрів з Луганська до рідної Одеси – справа не з легких. Коли Ігор грав за Іллічівець, жив у Маріуполі з родиною. Тепер дружина, донька та молодший син не бачать тата і на його свято. Малий сьогодні з утра пол-седьмого вже набрав. Говорить, папа, а ти приїхав на свій день народження додому? Я говорю, куди? Ну, я ж, у мене ще гра скоро. З рекордом у 266 балів і середнім результатом за 200 він запросто міг би заявлятися на серйозні змагання. Ось фотографії з дошки пошани. На футболці Шухи малюнок з майже дарвінівським сюжетом. Пройшовши усі етапи становлення, мавпа перетворюється на футболіста. Еволюція воротаря Шуховцева – це роки тяжких тренувань та боротьби з собою. За 25 років воротарської кар'єри він заслужив прізвисько «Батя». Так називають Ігора Шуховцева у Луганській «Зорі». А колись у Чорноморці усе було зовсім інакше. Тренер Семен Альтман ганяв юного Шуховцева по рамці, як тільки хотів. Відчував потенціал, хоча й називав «табуреткою». Пізніше Шуховцев зізнається, що саме Альтман зробив із табуретки воротаря. Он мне там заставлял песок высыпать, да, во вратарскую, там же грязь была. Если я уже уставал или что-то еще, он мне всегда говорил, что ты табуретка, ты не вратарь, давай что-то это самое, или ты работай, или не работай, ну то есть заводил меня. Слава Богу, он прошел огонь, воду, медные трубы и понял, что надо дорожить своим здоровьем, спортивным здоровьем и вести здоровий образ житті. То була середина 90-х. Збірна України грала відбірні цикли на Євро-96 та Чемпіонат світу 98. Шуховцев так і не став частиною тієї синьо-жовтої команди, хоча й мав виклик з тренерського штабу. То ли я повинен був їхати, то ли щось ще, я ж говорю. А я в це час був пластиліновий такий, що не в дуже хорошому стані. Вот. І вирішили, а вже сумка стояла з номерами, там, що я повинен приїхати. Наверное, я своє випив. Я, знаєш, як у мене була шутка раніше? Пацани кажуть, батя, скільки ти там випив? Там? Я кажу, пацани, стільки, скільки люди в магазинах не бачили. Ну, наверное, я своє відпив вот, до 96-го року. На запитання, а як же ви розслабляєтеся, він, корінний одесит, звичайно, міг би відповісти, що просто не напружується. Та це було б неправдою. Пристрасть запального воротаря – запашна кава. В день по 15-20 горняток, а то й більше. В Турції, літ, наверное, 15 назад, я поїхав і стоїть кофеварка. Там 300, по-моєму, доларів вона стоїла. У мене зарплата була менше в мене. 250 или сколько, я не помню, что-то такое у меня было. Вот. Я говорю, блин, как ее купить, уже хотел одалживать у ребят все. И потом играем с Шахтером, правда проиграли 2-0, но так получилось, что там столько могли набить. Я там, в общем, летал в этой клетке, там что-то отбивал, в общем, короче, домой попали. И Ренат Леонидович идет и типа лучшему игроку команды соперника, Игорь Шуховцеву, подарок. И дарит коробку. Ну я же такой расстроенный, иду, мы проиграли, все, в автобусе коробку эту бросил, домой приезжаю. Ну, таких не бывает совпадений. Я открываю, это та же кофеварка, на которую я смотрел, хотел одалживать деньги. Все, я был самым счастливым человеком на свете. Люблю. Под кофеечек покурить, и, то есть, ну, это не, может быть, не сильно правильно, но бывает такое. Любители этих делов. А что делать? Что скрывать? Это жизнь. Вот, если бы я еще не курил, то, не знаю, може бути, ще 0,5 контракт можна було підписати. Тема завершення кар'єри для Шуховцева не актуальна, тому який контракт буде на його руках через 5 років, можна лише здогадуватися. Одне батя вирішив твердо – як дограє, повернеться до рідної Одеси. Очевидь, шукати нові молоді табуретки, щоб робити із них справжніх воротарів.